Помилуватися фонтанами за Майданом Незалежності люблять усі рівняни, але хто за них відповідає, виявилося загадкою. В департаменті інфраструктури та благоустрою кажуть, фонтани перебувають на балансі тресту зеленого господарства. Це бульвар Незалежності, де знаходяться менші музикальні, світлові і великі фонтани, знаходяться на балансі утримання тресту зеленого господарства, нашого комунального підприємства. Після проведення капітальних ремонтів, зокрема малого, у 2019 році, у квітні місяці, перед початком літнього періоду, було передано після закінчення ремонту, згідно розпорядження міського голови, на баланс і утримання тресту зеленого господарства. Але в тресті від фонтанів відхрещуються. На балансі там водоканал. Ага, скажіть, будь ласка. І там і один, і інший на ньому. Ми просто обслуговуємо цей великий, той старіший, так? Бо це, що робили реконструкцію, так, то і там обслуговує водоканал. Бо там вони чистять, в них там, напевно, десь так було прописано, згідно тої документації довірної їхньої. Вони обслуговують, чистять, сопла, красять, миють і так далі. Ігор Романчук додає, трест зеленого господарства займається лише обслуговуванням. Фонтани, стверджує, знаходяться на балансі рівне облводоканалу. Однак керівник підприємства Андрій Карауш це заперечує. Фонтани знаходиться на балансі треста зеленого господарства. Рівне облводоканал обслуговує фонтани в період, коли вони діють, ну, тобто в літній період, на підставі договору з департаментом, ну, на сьогодні благоустрою, раніше управління житлово-комунального господарства міста Рівне. Нам стало відомо, що учасники різдвяного ярмарку, які орендують будиночки, хочуть отримати електрику, підключившись до мережі, що йде до фонтанів. Однак не знають, до кого звернутися, адже фонтани досі шукають своїх власників. Тож чий фонтан та чи з'явиться у новорічно-різдвяних будиночках необхідні комунікації, питання відкрите. Ірина Жуковська, Олег Степанюк та Богдан Корб'як, телеканал ITV.